Апеляційний суд Харкова розглядає подання Геннадія Дронова, одного із учасників ДТП, в якому загинули люди. Чоловік оскаржує тримання його під вартою. Минулого тижня слідство змінило статус Дронова зі свідка на підозрюваного. І доки триває розслідування, він залишатиметься у СІЗО без права внести заставу. Нагадаю, 18 жовтня Геннадій Дронов був за кермом «Фольксвагена». На перехресті у центрі Харкова він зіткнувся з «Лексусом», яким керувала Олена Зайцева. Її авто відкинуло на тротуар. Шестеро людей загинули, п'ятеро зазнали серйозних травм. За розглядом апеляційної скарги стежать наші харківські кореспонденти. З нами на телефонному зв'язку журналістка Діана Корсун. Діано, вітаю тебе. Чим Геннадій Дронов обґрунтовує свою скаргу і, власне, чи є вже рішення? Доброго вечора, студія. Рішення суду ще немає. Розгляд апеляції щодо обрання Дронова запобіжного заходу ще досі триває. Другий учасник ДТП на Сумській бере участь в засіданні через відеозв'язок. Адвокат Геннадія Дронова в обґрунтуванні апеляції пояснив, що ставить під сумнів покази свідків у справі. Окрім цього, адвокат говорить про недолучення до справи всіх наявних відеозаписів. Сторона захисту просить для Дронова домашнього арешту в нічний час доби із застосуванням електронного браслета. Сам Дронов заявив, що дуже погано себе почуває і навіть сказав, що якщо рішення суду, на його думку, буде несправедливим, то він оголосить сухе голодування. Наразі це вся інформація. Студія. Дякую, це була Діана Корсун з Харківського суду, де Геннадій Дронов оскаржує свій арешт.